Кримський міст «Набіс» в Івано-Франківську стартував продаж нової марки воєнної колекції. Ввели її в обіг символічно 4 листопада. Цього дня виповнюється 8 років, 8 місяців та 8 днів українського спротиву російській навалі. А саме зображення на марці нагадує про вибух на Кримському мості, який пошкодив споруду та частково обмежив шляхи постачання ворожого озброєння. Крім основного сюжету, каже директор Івано-Франківської філії Михайло Рудий, вона має ще декілька яскравих деталей. Головної героїні там є недопалок, як символ, ну не символ того, а натяк на те, що росіяни курячі палять в деяких місцях, приносять собі багато шкоди. Також транспортний засіб, який символічно летить у прірву, а з нього там летить і багато розсипається награбованої побутової техніки. Крим – це Україна і Кримський півострів, він український. Тому такий символізм є виправлення з російської мови на українську оцей напис. Другу марку воєнної колекції випустили меншим тиражем, аби підвищити її колекційну цінність. Загалом Прикарпаття отримало близько 60 тисяч примірників. Придбати декілька собі у день випуску прийшла і франківка Юлія. Каже, збирає марки цієї тематики від початку повномасштабного вторгнення ворогів. Адже всі події, які зображені на них – це вже історія, про яку треба пам'ятати і розказувати майбутнім поколінням. Це не просто марки, я не планую їх продавати, я планую їх зберегти для історії. І найперші марки для історії моєї родини в цей період, для історії України. І найперші марки в мене вдома на робочому місці висять прямо в рамочці, як пам'ять про те, з чого все почалося. Це лишається в історії кожної родини, це дуже важливо для кожної родини, тому що ті дітки, які зараз маленькі, вони зможуть на власні очі побачити важливі моменти завдяки цим марочкам і цим магнітикам. Також це прекрасний подарунок, і я купую все в декількох екземплярах, якраз для того, щоб і моїй дитині це було так само на пам'ять, і воно знову ж таки лишається все в домашній колекції. Автор випуску «Кримський міст Набіс» – український художник Юрій Шаповал. Придбати марки можна у всіх відділеннях «Укрпошти» та на інтернет-майданчиках. Разом з тим, на купівлю екземплярів діють обмеження до 10 маркових аркушів, художніх конвертів та листівок в одному онлайн-замовленні. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.